22 лютого колективу Смілянської школи номер 3 «Колегіум» представили їх нового керівника. Адже посада цього навчального закладу виявилася вакантною через те, що Тетяна Карло пішла працювати в органи влади заступником міського голови Сміли. Тепер директоркою закладу буде Олена Золотоверха. Щоб отримати цю посаду, вона пройшла всі етапи конкурсу. За результатами трьох етапів проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора школи номер 3 «Колегіуму», зокрема розв'язування ситуативних завдань, вирішення тестових завдань та захист програми розвитку закладу освіти, перемогу отримала Олена Іванівна Золотоверха і призначена директором навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 «Колегіум». Привітати новопризначеного директора «Колегіуму» зібрався весь педагогічний колектив. Прийшли поважні гості. Олена Іванівна, вітаємо вас з посадою директора. Дійсно, така значима посада, да? Відповідальна. Хочеться, щоб вам побажати. Головне, щоб було не гірше, як при Тетяні Анатоліївні. Ми сподіваємось на те, що ви будете справжнім директором для своїх працівників, справжнім керівником для своїх учнів, для своїх вихованців. Тому професійних вам успіхів, творчої наснаги, здоров'я і всього самого найкращого як вам, так і вашому закладу. Знаєте, шановні, в мене тремтіла душа і серце, як я сюди йшла. Я сюди і ходжу з 2007 року. Дійсно, колектив креативний, низький уклін, і таких, як ви, нема, повірте мені. І так, як тут працюють, ніде не працюють, знаєте. Я сподіваюся, що прийшовши до влади Сергій Васильович, налагодиться така робота, уже налагоджується, уже багато здвигів є. І в виконавчому комітеті, і в освіті. А я хочу побажати залишатися такими, як ви є. Олена Іванівна, вам витримки, наснаги, небайдужості, перемог. Дійсно, школа найкраща і можете розраховувати на допомогу, на підтримку, принаймні. Дійсно, я хочу сказати, що я відчуваю дуже велику відповідальність. Дійсно, школа найкраща, колектив найкращий, один із найкращих, будемо говорити так. І єдине найкращий. Значить, я сподіваюся на те, що ми будемо працювати так і надалі, що у нас буде командна робота, така як завжди у нас з вами була. І я думаю, що все у нас буде добре. Ну і звичайно, сподіваємося на допомогу, тому що без цього ніяк. І на підтримку. Олена Золотоверха для колегіуму людина не нова. Вона як рідна, кажуть колеги, тож і вірші присвятили, і не скупилися на прозові привітання. Весь колектив щиро вітає вас з такою великою подією, з великим ступенем уже в вашому житті, з посадою директора. І хочу сказати, що ми дуже, прямо надзвичайно раді, що ви будете нашим директором. Ну, по-перше, ви наша рідна. Знаєте все про роботу школи не від когось, а знаєте зсередини. Знаєте всі традиції, плюси і мінуси робочих моментів. Ну, а по-друге, ми всі знаємо вас як інтелігентну, толерантну, виважену, розумну людину. І тому віримо, що у нас буде все добре, і ви впевненою рукою поведете наш корабель шкільний по хвилях морських і океанських і так далі. І думаємо, що все в нас буде добре. Новопризначена директорка запевняє, до всіх викликів своєї посади готова. Знає, як заклад працює зараз і які здобутки має. А в подальшому у колегіуму багато цікавих проєктів та втілення вже розпочатих задумів. Я бачу розвиток школи номер 3 «Колегіуму» як школи громадського партнерства. Тому що дійсно наша школа – це школа, в якій співпрацює всі учасники освітнього процесу. Це учні, це педагогічні працівники, це всі працівники закладу, а також батьки. Звичайно, найголовніше для директора, що він повинен над чим дбати, це, звичайно, створення безпечного освітнього середовища. Безумовно, це для того, щоб наші діти приходили в школу і відчували тут себе тут комфортно. Це затишок, це тепло. Для дітей, звичайно, повинні бути всі створені умови. Це і харчування, це і теплі, затишні класи, це мультимедійна техніка. Звичайно, основною умовою є це і сучасні вчителі,
які створюють всі умови для успішного розвитку дитини. Тому ми завжди будемо працювати над тим, щоб вчителі навчалися, щоб проходили курси, щоб опанували новітні освітні технології для того, щоб прийти до учня і розвивати його творчі здібності. Ну і, звичайно, будемо працювати над створенням атмосфери турботи в закладі, щоб наші діти почували себе затишно, щоб вони відчували повагу. Будемо поширювати людські цінності, національно-патріотичне виховання. Ну і, звичайно, все, що стосується те, щоб наші діти почували себе в закладі щасливими. Я так розумію, що це в закладі вже було створено, тобто ви будете продовжувати вже набуті традиції, ніяких радикальних змін не відбудеться в закладі? Поки що говорити про радикальні зміни, я хочу сказати, що у нас і так багато проєктів, які ми розпочали, це і пілотування початкової школи, продовжуємо пілотування в 5 класі, це і обласна програма інноваційні школи Черкащини, ми теж в ній продовжуємо брати участь, це інші проєкти, міжнародне партнерство. Це, звичайно, дуже хочемо і плануємо зробити ремонтні роботи, зокрема, і систему опалення доулаштовувати. Також хочемо, дуже в нас велика мрія, щоб у нас нарешті була демонстраційна зала, хай не актова зала, демонстраційна зала. Ми зараз працюємо над тим, щоб перелаштувати наш зруйнований тир на таку демонстраційну залу. Хочеться докупити ще мультимедійне обладнання. По вимогам Санпіна зробити огорожу від вулиці Соборної, тому що є така вимога, щоб заклад був огорожений. Вступили в такий проєкт по облаштуванню спортивних майданчиків. Ну, звичайно, це за умов фінансування, але ми вже працюємо над збором документації по деяким із цих проєктів, ну і будемо працювати на цьому напрямку далі. А що стосується, у нас дуже велика робота зроблена в плані розвитку творчих здібностей учнів, то будемо теж брати участь у конкурсах і, ну, скажімо так, всі проєкти, проєкти українські, які нам будуть пропонувати, яких ми будемо бачити, ми, звичайно, завжди будемо брати участь таким чином, будучи розвиваючись як сучасний заклад навчальний. Тобто будете зберігати лідерські позиції будем закладу? Будемо зберігати, да. Традицій дуже багато, напрацювань дуже багато. Хочеться, звичайно, все це продовжувати, удосконалювати. Ну, а життя, звичайно, покаже, як воно буде далі. Ну, принаймні, хочеться, щоб наші батьки, які привели учнів до школи, вони, ну, принаймні, на початку не відчули змін, а далі відчули зміни на краще.